На міжнародному турнірі серії гран-при Austrian Junior Open 2019 зі сквошу змагання, якого зібрали у столиці Австрії Відні понад 200 учасників, 12-річна вихованка клубу Pride Sport Club нашого міста Софія Зражевська була 9-ю сіяною у віковій категорії до 13 років. Втім, подібне не завадило дівчині, яка тренується під орудою наставника Олександра Булгакова, виступити там вкрай вдало і завоювати першу золоту медаль для Дніпра. Вона по черзі з тотожним результатом 3-0 здолала ровесниць з Угорщини, Польщі, Словенії, співвітчизницю і одноклубницю Мілену Величко і однолітку з Люксембургу, що у підсумку і гарантувало їй найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Хоча вона сама відверто зізналася, що було хвилювання, втім його софійці вдалося перебороти. Волнення присутствувало за кортами, коли ти заходиш, вже об'являють твій матч. Надо просто виключити у себе мысль о том, что ты на турнире играешь за какое-то место. Там просто можно представить, что ты на тренировке играешь с соперником, там, со своим другом, и волнение уходит как-то само собой. Я видел ее форму, я видел, как она была готова. То есть, в принципе, я от нее ожидал этого выступления. В принципе, сыграла она на все свои 100, получила соответствующий результат. Є ровесниця, співвітчизниця і одноклубниця по Дніпровському Pride Sport Club, яка також тренується під орудою Олександра Булгакова, Мілена Величко, у Відні була сіяна першою. На початку року вона вже встигла завоювати срібну нагороду на міжнародному турнірі у Чехії. Принаймні, як мінімум, повторити той успіх дівчина була сповнена бажання і нині, адже перебувала у відмінній формі. Проте після перемоги над суперницею з Хорватії Мілена провела виснажливий наступний п'ятисетовий поєдинок проти ровесниці з Чехії, який, як з'ясувалося, забрав у неї надто багато сил. І за крок до вирішального матчу на стадії півфіналу вона у трьох партіях поступилася Софії Зражевській і змушена була задовільнитися третім місцем и бронзовую медалью. Может быть, не хватило опыта, немножко силы. Соперники были очень хорошие, сильные. Чуть-чуть не хватило до победы. Я считаю, что призовое место – это очень хороший результат, особенно для европейского турнира. Пускай даже не первое, не второе, но третье место – это хороший результат. Наставник Олександр Булгаков, звісно, тішиться таким успіхом своїх підопічних, адже не в багатьох клубах під орудою тренера працюють володарі золотої і бронзових нагород представницького міжнародного турніру, перспективні дівчата, за якими майбутнє вітчизняного сквошу. А те, що хтось сьогодні з них виграв в очному протистоянні, а хтось поступився, піде тільки обом на користь. Принаймні до поразки у півфіналі у Відні Мілена, говорить він, віднеслася не по роках, по-філософськи. Вона віднеслася тому філософськи, Мілена, вона переосмислила. То есть, есть моменты, когда есть подъем формы, есть спад, но сейчас в таком периоде находится, когда ей немножко тяжело. Плюс это дети, они растут, меняются, все эти изменения влияют на игру. Через какое-то время может быть все наоборот опять. Но они друг друга заставляют прогрессировать, они друг друга, главное, что они меняются сами для себя. Они не в местах первого дела в очередь, а в их изменения как игроков, как спортсменов, а места потом приходят. Поэтому она, у нее, я думаю, у Мілени тоже впереди большое будущее, и у Сони, и у всех, кто ездит на эти турниры, свой путь и есть будущее. Поэтому сегодня так, завтра может по-другому. Мяч кругу – это спорт.